Лише в 1957 році люди почали покоряти космос. А зараз ми вже готові до колонізації інших планет Сонячної системи. Але Місяць, Марс чи Венера не хваляться життєпридатністю. В нашій галактиці є понад 100 мільярдів планет, 20 мільярдів із них схожі на Землю. Від екзопланет з потенціальним життям до практично одинакових планет з Землею. Проксима Бі. Цю екзопланету виявили в серпні 2006 року. Ця планета обертається навколо зірки червоного карлика Проксими Центаври. Ця планета приблизно на 40% більша за Землю. Також більшу частину її поверхності покриває океан. Рік на ній триває всього 11 днів. Світило Проксими Центаври Бі не може забезпечити її достатньою кількістю світла. По всій планеті бушують торнадо. Кеплер-62f. Виявили її в 2013 році. Більша її частина покрита льодом. Умови на Кеплері дуже нагадують ті умови, які були на Землі під час епохи Землі-Сніжка, найдовшого льодовикового періоду. Глізе 581G. Зі всіх трьох планет системи Гліз на ній найкращі умови. Індекс схожості з Землею дорівнює 82%. Ця планета не обертається навколо своєї осі. Тому з протилежного боку планети вічна зима. Вона в 1,4% більшу за нашу Землю. А рік триває 36 земних днів. Кеплер-452b. Відкрили цю планету у 2015 році. Ця планета в 5 разів більша за планету Земля. Рік на ній триває 385 днів. Відстань до Землі складає 1452 світлових роки. Кеплер-438b. Відкрили його теж у 2015 році. Знаходиться він в 473 світлових роках. Подібність до Землі дорівнює 88%. Кеплер-22b. Ця планета знаходиться в 587 світлових роках від нас. Її виявили в 2011 році. Він холодніший за Землю. В два рази більший за нашу планету. Середня температура зазвичай дорівнює мінус 30 градусам за Цельсієм. Рік на Кеплері триває всього 290 днів. HD-82512b. Вона в 4 рази більша за нашу планету. Рік триває всього 54 дні. Вона не обертається, тому більша частина сонячної поверхні покрита пустелями. Глізе 677SS. Індекс схожості з Землею 82%. Середня температура дорівнює 11 градусам за Цельсієм. Через потрійну систему її світил її магнітне поле могло постраждати. Її маса 4,5 рази більше за масу Землі. Вона не обертається. Кеплер-186f. Знайшли її у 2014 році. Вона на 10% більше за нашу планету. Рік триває 130 днів. Вона знаходиться в 557 світлових роках від Землі. Він теж не обертається. Тігарден-Бі. Знаходиться вона у 12,5 світлових роках від Землі. Обертається вона навколо зірки Тігарден. Її вік 8 мільярдів років. Вона набагато легша за наше Сонце. Також, крім планети Тігарден-Бі, є планета Тігарден-Сі. Середня температура на планеті Тігарден-Бі дорівнює 28 градусам за Цельсієм. Напишіть в коментах, яка планета вам найбільше до вподоби. А якщо було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайк.